Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посереді нас. У сьогоднішню неділю ми чуємо слово апостола Павла, який говорить про одну таїнственну проблему із свого життя, але вона так похожа на проблеми і нашого життя. Апостол Павел відкриває про те, що він був восхищений до третього неба і чув і видів такое красивое і прекрасное, що не можна ні словами пересказати то, що Бог приготовив любящим Його. Він видів тайни Царства Божого. Він був піднятий до третього неба. І от каже сам апостол Павел, і по причині особих, чрезвичайних откровень, котрі Бог дав йому, щоб він не возгордився, Бог допустив йому мати пакосника у плоти. Пакосник у плоти так мучив апостола Павла, не давав йому часто спокою. І 3 рази просив Павел: Господи, одойми мене того пакосника. А Господь сказав: Павле, сила Божа в немощі совершається, достати благодаті Божої, держися. Ці слова нині є смисл пропустити через кожного з себе. Хто нині в нашому храмі скаже, що він у життю не мав пакосників? О, кілько їх є, починаючи від сусідів, від друзів, від колег. Це називається ближайші пакосники. Потім другий рівень пакосників – це носителі інформації, канали, радіо, газети. Ой, які це пакосники, як пакостять інформаційний світ. Наконець, пакосники є великі, які в всьому світі мають много сили, в смислі власти і грошей. І от вмісто благодарності Богу, щоб подякувати Богу, що Бог їм дав багатство, вони все життя своє пакостять. Ми так уявляємося, ну що чоловікові багатому треба? Має тільки що і на 50 років дітям, і внукам, і правнукам. А він біду собі глядить, а він пакостить собі, пакостить другим. Причина одна. Якщо апостола Павла давалося для того, щоб не привознісся, то в цьому мірі іноді Бог посилає або попущає пакосника, щоб привести тебе до покаяння. І якщо ти пакосника свого оцінив, порозумів, познайомився з пакосником, попривітав його на день народження, подарочок йому приніс, но мати у виду, що це твій адресний пакосник, ти починаєш думати, за що? Йдеш на сповідь і каєшся. Каєшся, просиш Бога прощення за свої гріхи, щоб уменшити силу пакосника і його пакости, хоча одняти Бог деколи не одніме, ради спасіння душі. І так, 2 варіанти. В одному Бог дав Павлові пакосника, аби не привознісся. У других случаях нам дає Господь, людям всього світа, також пакосника, щоб ми своїми талантами не возгордилися, своїми даними не возгордилися. Богатому, уви, тільки раз напоминає Господь, то, що ти маєш, не твоє. Послужи ним народу, державі, послужи дітям-сиротам, інвалідам, послужи пенсіонерам, слабеньким людям, котрі хворі. Маєш можливість. 16 сімей в Україні, мабуть, більше багатства, чим вся держава. Уви, ми лише можемо казати їм по нині євангельському, кроме пакостей, нічого не видиме. Значить, в
взирає на пакосника апостола Павла, взирає на пакосників всього світа, постараємося і ми в своєму життю ніколи не зловредити, не пакостити другим. Для того, щоб наше серце і душа були святі, чисті, Господь предлагає нам нині притчу, щоб наша душа не способна була пакостити, а любила би, трудилася би, світилася би, треба в неї засіяти Слово Божє. І Бог зійшов з небес і почав сіяти Слово Божє. І каже, во время сіятія, сіятель махнув рукою. А я ще пам'ятаю, як на полю сіяли так, коли запустив сіятель в жменьку, витягує вон і равномірно розганяв. Ясно, що не поєдинако падали зернятка. Єно упало при пути, прилетіли птиці, воно скольчилося, а не є сили, не є захисту, птиці небесні поклювали. Друге упало, на камені засохло, не дало плода. Третє упало між терня, заглушило терня, знову плода не є. Четверте зернятко упало в добру благу землю і дало плод сторицею. І так річ іде про які умовні 4 наші состояння душі. Перший, коли у чоловіка з 2 вищими освітами душа його проходний двір. Начитається, наслухається, напозирається, не маючи опита молитви внутрішньої, молитви такої сосредоточеної, немає сповіді причастя, що би прекрасного не вчув, навіть в церкві був, слухав Слово Боже, проповідь, но оскільки його душа проходний двір для дьявола, каже Ісус, дьявол приходить, забирає, вичищає душу, перепрограмовує такого чоловіка і укладує свої сатанінські програми, і чоловік остається без плода. Друге, якщо впало на камені, то значить, це зображає чоловіка камінного, безчувственного, мудрий, все має, красавець, а серце кам'яное. І такий чоловік знову, де б не був, де б його водили, навіть його приведуть під фотографію до церкви, а він кам'яний, стовп, і він плода ніколи не дасть. А от чоловік, котрий зображається зернятком, котре впало у псячку, в траву, у сорняк. Це люди, навірно, часть і нас, і з вами. Ходить до церкви, молиться, но тільки собі нав'яже планів, тільки робот, тільки всяких другорядних задач, що деколи ніколи помолитися, а в кінці дня приходиш, змучений, падеш на постіль, заснув. І проблеми цього світа забивають головну проблему, проблему спасіння душі. Тільки той чоловік, котрий має добру програму, у нього 6 днів трудитися, саме Богу присвятити, у нього не є промашок, він знає, що потрудившись подякувати Богу у недільку святу, воскресний день Господній, а потім знову трудитися і знову подякувати Богу. І таким темпом через все життя, щоб дойти як добрий спортсмен до фініша, до пристані, до Царства Божого. І так, чоловік в цьому мірі, коли добре всіяно є в нього зерно і дає плод сторицю, такий чоловік ніколи не буде пакостити другим. Чоловік такий буде способний помагати людям, іти назустріч, готовий пожертвувати собою раді других. А от люди, котрі або зовсім не слухали Слово Божє, або слухая утратили, це професіональні пакосники цього світа. Кілько їх є на кожному кроці, а особливо ще пакосники мають бажання вийти на закруглий стіл, на телевіденні, бо його бачили всі.
або на страшному суді казав, я пакості не робив, а йому прокрутять, а послухай, що ти говорив і до чого людей призивав. Маса людей лем шубовснуть у пекло. Ну так, як злодій, котрий краде, як злочинець, котрий робить злочини, думає, що нігде його не спіймають. Так і грішник грішить та грішить, пакостить та пакостить, думає, що то завжди буде, і зато кари не буде. Сьогодні Господь нас покликає, во-перших, ніколи не бути самим зловредними. Друге, а ще маємо пакосника, та не спішім його зараз вже вписати в пропащі. Пакосник деколи наш некий інформатор, що у тебе не все в порядку, коли ти сповідав, коли ти причащав, коли ти приніс поміч тому, кому треба було помочи. Ага, ти забив, а пакосник тобі напомнить. І напасть, і суєта. І це в мірі іменується святими отцами некоє безплатне наставлення. Наші пакосники, наші умовні вороги – це наші безплатні учителі, котрі постійно напоминають, не все в тебе в порядку. І Павел просив, Господи, одойми дня. А Господь добре знав, коли Павел мав таку силу і власть, що його тінь ісціляла хворих, що його слово піднімало хворого. В такому случаю, щоби не возгордити, невозможно. В цьому плані у православній церкві є особое учення о так називаємій прелесті. Лесть – це обман, а прелесть – это вищий в степені обман. Це состояние чоловіка, пакосника, коли він починає думати про себе дуже високо. Чоловік, коли починає превозноситися, маючи свої таланти, способності, його всі вважають, у нього гроші, у нього високі посади. І улітучується ум із чоловіка, мозк перестає робити, і славний-преславний починає робити пакости. І в цьому стані прелісті, котрої сатана подогріває, та ти не простий, ти особливий. І в результаті чоловік такий іноді погибає повністю. Не лише у світі, а й між духовними, церковними людьми є то опасне состояние прелесті, коли чоловік думає про себе високо, позирає на своїх братів звисока і в результаті пропадає. В цю гряду попадають і духовники, і священники. Особливо число молодих, котрі деколи в молодих роках почувствують, що вони такі духовники, що вони зганяють бісов, що їхні руки біополе має, вони такі великі славні, а вони вже на крючкові у сатани, який їх втягує. Потім такому священникові подошле сатана групу жінок, які починають прославляти наш Отець особий, великий святий, телевізор не позирать, телефону навіть немає. І в результаті фініш. Молодий священник попадає в стан прелісті і пропадає. Іменно в цьому отношенні святі отці призивають нас нині. Коли чуємо Слово Боже, читаємо Євангеліє дома, відкриваємо свою душу для того, щоб наша душа була добра земля для Слова Божого. Щоб ми, християни, завжди помнили, в цьому мірі без пакосників обійтися невозможно. Но їх можна обійти. Молитися, щоб дав Бог силу, щоб пакосники, напомнивши нам, що нас не все в порядку, привели нас до покаяння. Ну а в вічності помня, що ми пакосників не били, не судили, а просто потерпіли. Господь зарахує нам то у великое благо, бо так поступаючи, ми й тут на землі діти Божі, діти, котрим Господь
готує Царство Божє. Діти, котрі ніколи не були самі пакосники, та й других пакосників не добивали, а потерпіли їм, бо много раз наше терпіння приводило пакосників до покаяння і повернення у нормальних людей. Господи, благослови наших людей, щоб навчилися мудрості духовній, не возвишатися. Як спортсмен, котрий свою виконує місію, ми були б такими добрими християнами. В цьому мірі пам'ятає, що є опасність з одного боку або упасти через гріхопадіння, або упасти через прелість, через велику гордость. Будемо осторожні. Завжди зрівнюючи свої показники, свої опити із опитом святих отців, опитом церкви, ну а в вічності разом із ними потім правильними благодатними духовниками, з правильним духовним опитом зможемо і ми наслідувати Царство Божє. Амінь.